вірш, який називається «Невибагливо», він називається, ну, тому що багато філософій в віршах має, який називається «Смерть». Чого вартує тіло, як пуста душа? Та я не маю в неї, що покласти, знайшов недоїдки з черствілого коржа, сховав як свій. І так буває часто. Радію з того, що сьогодні маю щось. А головне, постійно обминаю. Ще трохи і життя на дрібізок звелось, бо крихтами багато вдовільняюсь. Я озирнувся і не побачив там сліди. Залишу плоть. Нема в ній насолоди. Розмило все стрімким буттям води. І мною не написані приводи. Дякую. Я вам говорив, що в нас є написані багато віршів на мелодію. Автор мелодії є Іван Талепач на задньому ряді. Багато музики, яку ми пишемо, вона звучить так, як не звучить ні в кого. Особливе виконання нашим колективом, і я трошки зараз з ним познайомлю. Як ви бачите, я маю такий галстук з саксофоном. Всі музиканти, які сьогодні будуть, вони мають приблизно ті інструменти, на яких грають, які сьогодні будуть виконувати пісні. Тож, гурт «Авіас». Андрій, Володя, Іван, Андрій і Міша. Ще одна людина в колективі, яких ви зараз побачите. Прошу, хлопці, виходьте на сцену. Так, Софер С, колись був Сергій, який штатний наш. Шофер, який возив нас по весіллях або на інші заходи. Колектив, в якому я працював 12 років, так би мовити. Багато пісень є авторськими. Я є автором текстів, пісні, мелодію пише Іван, Андрій допомагає. Є аранжування, тобто це коли є вставочки, коли є якісь цікаві місця, виконані всіма інструментами на різних голосах. Це робота Андрія Гарасюка, нашого трамбоніста. А ще одна людина – це класний виконавець. Він автор чудових ідей, натхнення, які мене підштовхує часом. Навіть на імпровізаційній такій хвилі – це Володя Матіяш. І тепер вже дзвінкий Соловейко нашого колективу Михайло Заставний. Ці всі хлопці, які сьогодні вам трошки подарують музики. І я разом з ними. Це буде називатися «Мамине серце», він є в збірці, тому що, як і кожна людина, хоче належно віддати своїм батькам. Мама – це людина, яка мене підштовхувала до цього, яка відкривала мої таланти і казала, не тримай то під подушкою, не ховай, показуй комусь. І завдяки їй я зробив запис, був на Тернопільському телебаченні тоді в проєкті «На хвилях поезії». І я показав вірші в газеті, де побачив, як Іван написав музику. Тож перша пісня, яка буде звучати – «Мамине серце». І довгий вік карбами в серці заживає, та непокора є в душі. Вона ще молодістю сяє, та ліків кращих не знайти. Як добре слово є для мами, і щира посмішка моя, загоїть всі сердечні рани, та ліки краще не знайти. Як добре слово є для мами, і щира посмішка моя, загоїть всі сердечні рани.
Бог лишь знает, а я спешу на помощь вам. Бо знаю, туга сердце крає, то ніки кращих не знайти. Як добре слово є для мами, і щира посмішка моя загоїть всі сердечні рани. Та ліків кращих не знайти, як добре слово є для мами, і щира посмішка моя залої всі сердечні рани. Щира посмішка моя загоїть всі сердечні рани. Дякую. Наступний твір, який ви зараз почуєте, називається «Без тебе». Зараз невідомо, без кого, але тоді писався вірш, то про щось думалося. І це, і він виконувався дуже часто, його люди вже на слуху мають, як то кажуть, мої тексти – це мій вірш, музика Івана Телепича, аранжування Андрія Риска, ну а то хлопець мусить то все грати, що ми понаписуємо. Тож до вашої уваги, без тебе. Bye.
мамі, і твої очі Дякую. Коли кум пристає на варги, називається «Солодка мука». Ну, ну то він буде трохи мучитися, а ми насолодимося цим твором.
Як я вже казав, співзасновником, точніше запрошеною особою в літературний збір «Скадеріум» була і Наталя Зелінська, яка сьогодні відсутня, вона живе і працює в Рівному, але ми з нею спільно, як і зі всіма учасниками нашого літературного збіговська, нашого колективу, писали відеовірші. І зараз в вашій увазі ще один відеовірш, який називається «Так добре». Читає Наталя Зелінська і Андрій Степанець. Так добре з тобою блукати по місту. Над нами розквітли небесні сади, несказані мрії і погляд барвистий. І ще не втомились, так добре і ти. В бажаннях нестримних присутні кордони. У пахощах кави смакую тебе, для дотику пальців нема заборони. Картина з інтиму у мозок шкребе. І вже не дивує прочитана думка, лиш подих у серці. Я знаю усе. Так добре від втоми з тобою, веснянко. Так добре, як нас понад світом несе. В театрі відкрився ще один талант, тобто музикант, поет, актор. От. І, як на мене, це наше таке відкриття. Хотілося, щоб ця грань твого таланту розвивалася, розцвітала і працюй в цьому. От, плекай якісь сподівання, надії, якісь такі кроки. Можливо, поезію навіть перетворювати в театр, в якісь такі поетичні штуки. Я думаю, що ти придумаєш, як це зробити, тому що в тебе є така крута команда. Хлопці, насправді, от всі люди, які прийшли, і ті, з якими ти працюєш по житті, вони, це круто, в тебе багато друзів, які тобі, тебе підтримують, і от вони допомагають тобі. Ну, зараз, в сьогоднішні часи, насправді, я так помітила, що дуже важко когось, ну, щось вмовити, якось там, коли безкоштовно це, щоб тобі задурно прийшли і щось помогли, це дуже всі хочуть когось, хоча б мого реча. Ну,
Це вже ваші проблеми. Але насправді отак просто через те, що ти класна людина, і тебе поважають і люблять, це дуже дорогого вартує в житті, і це круто. Андрій, що в тебе є такі друзі, твої побратими, твої колеги, коліжанки, от, і їхні сім'ї тебе підтримують. Це класно, я тобі вітаю з цим. І щоб таких збірок в твоєму житті було багато. Щоб ти щороку випускав по збірці і збирав щороку в два рази більше аудиторію, як зараз. Вітаю тебе. У нас люди, гості є, але перед тим, як запросити цю людину, яка приїхала з Чудкова, я хочу сказати слова невідомі мені людині, бо вона мене зустрічає на вулиці. Я насправді не знаю, як її ім'я по батькові, але вона мені зустрічає і каже мені: «Я знаю, ви пишете вірші». Я кажу: «Так, пишу». Вона каже: «Дуже гарно, не зупиняйтеся, пишіть». Я не знаю, як вас звати, але ця жінка, що біля Руслани Мирославівни, вона мене та: «Дякую, що ви прийшли». Але було справді таке, що просто по дорозі незнайома мені людина мене зустрічає і каже: «Я знаю, що ви пишете вірші». Знаєте, як це приємно? Це таке, ну там, «Я знаю, в тебе корова здохла». Ну то сталося, так здохла. Тут ти пишеш вірші. Ну це виявляється, це така подія не масштабна, бо те десь там вдома я пишу, а людина, люди знають з іншого боку. Добре. Люди знають з іншого боку, що це, що я пишу вірші. Мені дуже приємно. Дякую вам за теплі слова. І хочу сюди запросити Ярослава Дзісика з міста Чортків, який не полінувався. Я розумію, зараз є багато роботи, сніг відгортати, жуки кропити, але він не полінувався, приїхав до мене на мою презентацію. Тож, Славік, тобі слово. Дякую. Бо, власне, жуки кропити і субота – це дійсно наші спірні питання з франківчанами, що Леся Генек і інші. Вони у нас такі кліматично-релігійні протиріччя. Наказ, суботу по-жидівськи роблять все, а субота то щось треба в нагородах робити, в теплу пророку. Гаразд, то був такий маленький відступ. Власне, слухаючи те, що тут вже говорилося, що говорив ти, гості, вітання, так далі, як на мене, мабуть, ще раз підтвердило мене. Для поета, для автора, хай і невеличке коло, я сам, знаєш, не люблю масовок і ніколи масовок не роблю на своїх зібраннях. Важливе, ну, не три, може бути і п'ять, і сім, і більше явищ понять, але три найголовніші, як на мене. Перше, увага до творів, до книги, бо ж тут послухали, посиділи, є книга вдома, вечорами, зранку, як казав Володя, вночі і так далі читати. Увага до творів. Розуміння того, що написано, того, що автор виклав, і, власне, дійсно щирість вираження того розуміння, тої уваги, як потім хто що скаже, хто напише. А то все говорилося, таких дві дрібнички, два маленькі дрібнички подарунки. Враховуючи, що театр, значить, ну, окрім монет, банкнот, я підбираю і конверти. Ось молодий театр, конверт такий. І друге, про писаків. Моя така брошурочка, я тут швидше відпустую як упорядник. Ну, вона така маленька пробний варіант. Знаєш, про тебе нема, тому що я не знаю якогось кумедного випадку, який стався з тобою. А це така коротка підбірка кумедних історій з тими чи іншими письменниками, поетами, прозаїками. Що ж, дійсно щиро, з розумінням, з увагою вітаю, бо принаймні мене так часто пересікалося по лідзебраннях, ну і те, що я чув. Як на мене, найбільше склало приємне позитивне враження духовна або соціально-духовна тематика. Те, що читав і в Тербовлі, і в інших містах. Андрій, ще раз вітаю. Дякую. Збірочка тобі. Одного разу, ну не одна була зустріч, але мене познайомила з цією людиною, здається, Руслана Мирославівна. Вона, я не пам'ятаю як, але така є в Тернополі в вільному житті Анна Золотнюк. Я не знаю, як направили на нас, але Аня до мене позвонила, і там мої вірші друкувалися в вільному житті, але одного разу вона до мене написала і сказала: «Андрій, чи би міг ти, в мене там я хочу робити колоночку, чи міг би ти написати щось короткими двома-трьома абзацами про щось ліричне, про якусь, ну, фантастичну подію, щось. Я не міг». Воно, ну, я не люблю писати, точніше, мені погано виходить писати на замовлення.
на замовлення мені погано виходить писати. Але часом буває час, і я кількома рядками я щось пишу. І зараз я вам прочитаю кусочок прози, маленький кусочок прози. Не знаю, наскільки вона вийшла, але це вперше, коли я пишу прозу і хочу з вами поділитися цим кусочком. Так і називається «Із нотатника». Звичайно, це лірика, тому що лірику я пишу найбільше. Кожна зустріч з собою завжди така приємна, кожне побачення – таємниця. Несказане слово наповнене трепетом і насолодою. Коли ми тривалий час не бачимось, як же довго можна чекати, мріяти та виглядати тебе? Ти спокуса, така очікувана і недосяжна. Так, недосяжна, бо навіть коли тримаю тебе в обіймах, не можу досягнути твоєї нескінченності, великої безмежності твоєї покірної та звабливої глибини. Ця глибина віддана сама собі. Якщо ти впустиш мене туди, то довіриш найбільші і таємничіші частини себе. Я ще досі не знаю, чи це покарання, чи нагорода. Проникати в тебе та не знати, чим ти виплеснешся в цей світ, ким станеш, чим відкриєшся. Цікава невідомість моя. Нам останній квиток на орбіту, і під вибухи шатл злітає. Не заручники ми цього світу, хай без нас тепер зігниває. Ми спітніли у праці невдячній, ця напруга в атомах зайва. Нам у просторі вільному лячно, нас немає контракту в наймах. Старт гучний під овації грому, благословення ще не прокляття. Вдома змиємо, клеймо і втому, у молитві буде зачаття. Дякую. В мене залишились тільки коробки. Не знаю, чи вони зараз продаються, бо один диск ще видався в 2008, другий в 2011 році. Це дуже вже, можна сказати, як називається, ретро-диски, такої музики зараз вже мало. Так, ну і ближче до завершення я ще хочу покликати зараз сюди людину, яка не менш талановита, можливо, більше, тому що більше досвіду, більше років, також і в музиці. Це колишнього директора музичної школи, керівника оркестру, хору, поета, який вже видав не одну збірку, це Михайло Васильович Терабій. Дякую. Тут звучала така гарна мелодія. Обідно, що тромбоністу не дали соло, не дали навіть в оркестрі пограти. Бідний сів собі там, сидить, я не знаю, чи він до вашої оркестри вже прийде. Та треба йому дати тоніку, субдомінанту, домінанту, і хай би се тішив. А коли я робив в музичній школі, то Матіяш Володимир, він такі високі ноти не грав. Певно, я йому давав малу нагрузку перед навантаження. А тепер такі високі ноти бере. Так, загнав підвал. Я познайомився з цими двома хлопцями, творчими людьми в Чорткові. Тут сидить керівник нашого літературного Чорткові міжрайонного літературного об'єднання. Ну, кандидат історичних наук, добра людина. І вони прийшли вдвох Чортків, прочитали вірші, я розняв рот, я їх не знав. Думаю, але ж читають файно. І хотів з нею познайомитися, вони як молодий вітер, знаєте, є і їх нема. Потім в Копичницях, в бібліотеці, так само, прочитали своє, все, немає їх. Ото як дійсно молоді вітри, молоді люди, я їм завідую. І отут, в його книжці, я знайшов себе. Зараз хочу прочитати той вірш. Коротенький, всього два куплети. Але як гарно написано, як змістовно написано, розкрита думка. Я не змінився. Я не змінився. Я ще той, що бігав з вітром по долині. Хіба що ноги не швидкі, вже став літами старший нині. Морщини скраяли чоло,
і руки вже без тої сили, та я такий, як був колись. В мого сердечка є ще крила. Прекрасно. Завершальним словом Володимира Вхача. Ми покажемо ще вам кусочок відео. Це, знову ж таки, відео, яке стосується музики трішки. Дякую. Твір, який ми не виконали, який я написав, він був поставлений на музику, але його немає ні в збірці. Хлопці мене питали, чому і немає цього вірша. От так, як його немає в збірці, так як його ми сьогодні не виконували в колективі, то зараз ми його покажемо вам у відеоролику. Чи не покажемо, Володя? Добре, як буде лямпа, то я тим часом зачитаю вірш. Вірш називається «Подорож». Іду стежками, де ходили ноги моїх батьків, та їхні дні колись проходили повстріскані пороги, де сміх і плач давно переплелись. Я гість у них, а може та частина, яку продовжить кладку у світи, ще поки син. Бо завтра вже пташина рушник сорочку взяв, і треба йти. Де рідний дім, де не з каміння стіни, любов там гріє більше, ніж вогонь, стежки життя – то незворотні зміни, у зморшках досвід, іній біля скронь. Піду туди, де сам колись маленьким побіг за сонцем в поле, понад світ. Згадаю батька, ніжні очі неньки. Лиш не згадаю, скільки маю літ. Я Дякую. Цю пишу для музею, а цю напишу для вас.